Андрій Байло, актор театру «Ляльок», у театрі з 2005 року, автолюбитель і турботливий татусь. Вважає, що немає проблем, є ситуації, а з кожної ситуації є вихід. Доброго ранку! Доброго ранку! Як актор, ви, мабуть, не полюбляєте зранку прокидатися? Ну чому? Іноді доводиться, бо... Хоча так, якщо... Так, поки батько... до садочку, поки на роботу, то треба раненько вставати. Вже звик. І, мабуть, разом з вами звик також прокидатися ваш оцей колега-персонаж. Він так, так притулився, так близенько. Пригрівся. Пригрівся, цей холодний так. Ранок, морозний. Це персонаж з нашої вистави, Попелюшка, яка відбудеться в неділю. Доброго ранку. Доброго ранку. Усім доброго ранку, шановні пані та панове. Я хвилююся трішки, але буває. Хочу запросити усіх на мою виставу «Попелюшка», яка відбудеться в неділю об 11 та 12.30. А ще у нас буде вистава в суботу, також об 11 та 12.30. Це «Рукавичка». Дуже цікава казочка. Запрошую всіх глядачів. А ти був на «Рукавичці» сам? Звичайно. Ага. Це ж в моєму домі. Дотепний жарт. От. А ще у нас будуть вистави в суботу об 11 ранку. Вибачте, в середу об 11 ранку та в п'ятницю об 18 годині. О 18 годині вечора. Все, дякую. Ну, ой, перехвилювався трішки. Ну не хвилюйся. Ну, буває, буває. А що можна робити такою лялькою? Ой, це дуже гарна лялька. У неї багато моментів. Чотири пальці, я звернула увагу. Чотири пальці – це не просто так. Це до нас ця традиція прийшла з давніх часів, щоб лялька відрізнялася все ж таки від людини. От. Іноді актори прикривалися ляльками. І коли говорили правду про владу, що до сих пір ніхто не любить, то страчували, наскільки мені відомо, ляльку. Тому що актор казав, це не я, це лялька, дивіться. Це вона, це все вона. Тому так заведено. Що не можна робити? Я дивлюся, рука повністю функціонує. Звичайно. Тобто ця лялька виконує усі фізичні дії людини. І актор передає фізику свого тіла на ляльку. Ага, тому ніс він може і, звичайно, і вухо, і ніс, і схватитися за голову, і прикрити рота, коли треба. Ага. Те, що іноді люди не можуть. Да, не можуть собі цього дозволити іноді. Ця лялька дуже така. Я знаю, що у вас вдома є вибагливий глядач. Є це мій вибагливий критик, я би вам сказав. І цей вибагливий глядач і критик дуже часто мені допомагає в професії. Підказує, що, мабуть, було б йому цікавіше, ви переносите те, що... Звичайно. Каже, що оце було гарно, це було не дуже гарно. І ви знаєте, що найкращого критика, ніж маленький глядач, я ще поки що не знаю. Якщо вистава йде якось не так, чи не подобається глядачу, першим реагує це дитина. Дитина. І саме дитина є отим індикатором якості вистави. Якщо їй не подобається, якщо актор, як би він не грав, не затягнув дитину на сцену, увагу дитини, так, то дитина вже буде не дивитися вистави, вона буде крутитися, вона буде казати мамі, що вона хоче попити водички, що вона хоче додому гратися на якомусь майданчику і так далі. Ну все, і тоді втрачається контакт з глядачем. І тоді вже актор, звісно, розуміє, що щось не так, і починає викручуватися по ходу вистави. А ви вдома якось робите лялькові такі вистави, можливо? Чи вам вистачає на роботі і малюка також? Ви знаєте, не дивлячись на те, що вистачає праці на роботі, так, то вдома хочеш, не хочеш, а поневолі ти все рівно працюєш і граєшся друга з дитиною. Зміна. Звичайно, але це вже не робота, а це вже гра. І іноді так буває, що дитина тебе так затягує, що ти не помічаєш. І всі твої втоми, вони десь залишаються десь за дверима. І дуже приємно. Особливо, коли дитина, а дитина це, знаєте, це не те, що глядач, він вже стає актором, він вірить в те, що він робить вдома, долучається. Він вже як актор тебе затягує до своєї гри. І робив всілякі декорації сам, і
перевтілює і себе, і своїх героїв, не дивлячись на те, що це зайчик, це лисичка, а зайчик може бути супергероєм, там, Бетменом. Лисичка в деяких моментах може бути і там леді, там, кішка і все ж таки інше. Тут багато-багато є героїв, які, яким діти... Позитивні герої, які і так само вчать чомусь, так? Ну так, звичайно. Багато, звичайно, на телебаченні є мультфільми, які, на мою думку, це тільки моя думка, не вчать, як лічать дитину. Тому батькам я все ж таки радив би вибирати матеріал, який, який ви переглядаєте з дітьми. Так. А ще краще переглянути, а потім намагатися відтворити це вдома за допомогою маленького лялькового театру. До речі, як можна створити вдома? Це вирізати, можливо, чи це який пальчик? Ну, дивіться, є дуже багато видів вистав, наприклад, тіньовий. Театр, це є і маріонетки, це є саме простіше, це рукавичка, яка зараз усім доступна. І в студії, коли ми почали займатися з дітьми, ми почали перше це з рукавички. Це основа якби театрального лялькового мистецтва. Це звичайна пінопластова кулька. Спочатку так ми тренуємо. Да? Оце наші. Наприклад, це ручки, це наша голова, тренуємо. А потім вже ми надягаємо рукавичку, перчатку, ляльку, яка, до речі, продається в кожному магазині іграшок у нашому місті. І ціна, на мою думку, не така вже й велика, тому що батьки, наприклад, які водять до мене дітей, вони купували самі, хоч іноді краще зробити самому собі ляльку. І це і дитина, це і розвиток. Так, дитина, і дрібна моторика. І дрібна моторика, і плюс до те, що вона зробила, це її дитя, так? І їй приємніше робити і працювати з цією лялькою. У нас є така актриса, майбутня дівчинка Мар'яна Бойчук, яка з мамою зробила собі сама ляльку зайчика. Цей зайчик такий смішний, такий цікавий, що в магазині таких іграшок немає. Не купиш ти таку іграшку. І я дивуюся, і я завжди радуюсь за те, що діти іноді самі роблять своїми руками ляльки. Це дуже-дуже допомагає в роботі. Що ж, дякую. З вами можна говорити і говорити. Дуже цікава і приємна тема, аж самі приємно слухати. Згадуєш своє дитинство, згадуєш свою маленьку дитину, яка також вдома постійно... каже, мама, пішли пограємо, пішли пограємо. Ти будеш такою машинкою, я буду такою. У нас машинки, що хочеш, роблять, як справжні люди. Дякую вам за цікаву бесіду. І дякую нашим вам. Глядачам нагадую, що обов'язково потрібно залучати дітей до такого виду мистецтва, як театр ляльок, так? Звичайно. Адже це і школа для дитини, і наука, і для батьків в деякій мірі, і для... дітей. Слідкуйте за рекламою. Так, так. А якщо не можете створити вдома, то варто хоча б один раз відвести дитину до театру ляльок, а потім уже, я впевнена, що дитині так сподобається, що це стане постійною вашою гарною традицією.